На Дніпропетровщині проводять контрдиверсійні заходи. З початку війни на блокпостах області перевірили вже понад 2,5 мільйони транспортних засобів. В результаті перевірок відкрили більше 1 тисячі кримінальних справ та 11 тисяч осіб притягнуті до адміністративної відповідальності. Також під час комендантської години поліцейські зареєстрували майже 8 тисяч порушників. 67 з них притягнули до кримінальної відповідальності, а понад 200 – до адміністративної. Загалом поліцейські зазначають, на Дніпропетровщині ситуація зі злочинністю значно покращилася. Втім, кажуть, диверсанти та колаборанти продовжують свою роботу. Так, поліція вже виявила понад 1800 підозрюваних у посібництву ворогу. Тому дніпрян закликають бути обачніше та обов'язково повідомляти про підозрілих осіб поліції. Куди звертатися в разі, якщо ви підозрюєте особу? Ну, звичайно, перш за все, це найлегше і найпростіше, це є номер 102, ви можете завжди звернутися в поліцію. Але також є безпосередні чат-боти, наприклад, Служба безпеки України є такий чат-бот, як «Знайди зрадника». Ви можете передавати через чат-бот туди інформацію, і ця інформація буде опрацьовуватися як Службою безпеки України, так і іншими правоохоронними органами. Слід пам'ятати, що в разі виявлення вами таких осіб, які можуть бути причасними до диверсійної роботи, чи можуть бути посібниками нашого ворога, вони, ті особи, можуть мати спеціальну підготовку, вони можуть бути озброєні. Тому не варто самотужки їх там затримувати чи знешкодити.